Як коли получається, але громадські Олена Тертична – мама п'ятьох дітей. Усі вони мають порушення зору. Тому, коли постало питання, у який садок віддати дітей, без вагань з чоловіком обрали дошкільний навчальний заклад номер 8. Ми возимо дітей сюди з Львівського шосе. Для чого? Ми могли би віддати буквально під нашим домом. Є один, другий, досить гарний садочок. Але тут, перш за все, мене цікавив догляд очний, бо садочок офтальмологічний, і тут надається всебічна підтримка от з цього боку. Загалом у цьому дошкільному навчальному закладі функціонує 6 груп. У кожній не більше 20 дітей. Сьогодні в садочку всього виховується 119 дітей. Відразу зрозуміло, що кожна дитина потребує тої уваги, яку вона має мати. Тобто з дитиною, яка має порушення зору, обов'язково працюють фахівці – лікар-офтальмолог, медсестри-ортоптистки і педагогічний склад. Із медичними працівниками у групах працюють вчителі-дефектологи. На початку року дошкільнят обстежують, визначають рівень уваги, пам'яті, мислення. І потім займаються з дітками необхідними вправами. Картинки повинні бути яскравими, з чіткими контурами. І діти завдяки цим вправам підвищують гостроту зору, підвищують диференціацію зору. Ми зміцнюємо цими вправами окорухуючі функції ока. Оскільки у садочку навчаються діти із порушенням зору, у дошкільному навчальному закладі діє офтальмологічний кабінет. Саме там діти проходять огляд у лікаря. Установлюється діагноз кожній дитині і призначається лікування. Лікування апаратне, комплексне, яке направлене на підняття гостроти зору, а також на виправлення кута косоокості. Та обладнання у кабінеті застаріли, ще радянських часів. Кабінет облаштований, звичайно, майже всім необхідним. Але на сьогоднішній день виникає потреба змінити застаріле обладнання. Деякі апарати, звичайно, у нас є ще 1975 року випуску. Звичайно, ми не можемо сьогодні давати таку повноцінну, якісну медичну допомогу діткам з порушеннями зору. Аби оновити обладнання, потрібні кошти. Необхідну суму дошкільний заклад може отримати завдяки участі у платформі «Громадський проект», так званий бюджет участі. Разом із освітнім закладом ще 54 проекти змагаються за 100 тисяч гривень. Кому вони дістануться, залежить від хмельничан. За ту чи іншу програму можна проголосувати, не виходячи з дому. На офіційному сайті громадського проекту голосування триватиме до 30 грудня цього року. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.